Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Про грип та сезонні респіраторно-вірусні захворювання ми будемо говорити з лікарем-імунологом Наталією Винник. Мої вам вітання в студії. Добре. Для початку давайте з'ясуємо, які ми маємо сьогодні дані по захворюванню по Україні. В принципі, на сьогоднішній день, як для зими, це традиційно йде ріст гострих респіраторних захворювань і грип. І за попередніми даними, близько вже до 1 мільйона людей мають захворювання, як гострі респіраторні захворювання та грип на сьогоднішній день. Сказати саме, що це за рахунок грипу, немає підстав для цього, тому що за попередніми даними, які проходять кожного тижня, проводять результати вірусологічні мазочки від хворих людей, то, в принципі, попередньо можна сказати, що лідують цей аденовірусні інфекції, парагрип, РС-вірусна інфекція і вже потім вірус грипу А і Б, які набирають 4,5 до 9%. Тобто, в принципі, на даному етапі більшість людей хворіє гострими респіраторними інфекціями. А чому об'єднали грип і захворювання загальні? Тому що складно відрізнити клінічну картину? Ну, в принципі, якщо є дійсно клініка грипу, клінічно можна попередньо поставити діагноз. Але з другої сторони, тільки вірусологічне дослідження, як золотий стандарт взагалі підтвердження інфекційних захворювань, чи це бактеріальної, чи вірусної інфекції, повинно бути виділення збудника. Тому в цьому, скажімо, є одна особливість. Лабораторними методами. Лабораторне підтвердження, так. Тому на даному етапі ми можемо говорити дійсно про ріст респіраторних захворювань, але не за рахунок грипу. Якщо говорити за регіональною картиною, де ситуація гірше виглядає на сьогодні? Ну, також це за попередніми статистичними даними. Все-таки в Східній Україні більше хворіє на даному етапі людей, ну, по рівню захворюваності, ніж взяти, скажімо так, інші регіони України. Ну, це все дуже умовно, тому що картина може мінятися і за тиждень. Це все дуже, скажімо так, нестійко. А що провокує саме, що зі Сходу, саме збільшення захворювань? Важко сказати, можливо, є... Це традиційно, чи це особливість цієї зими? Ні, це не традиційно, це кожного року можуть бути зовсім різні ситуації. І це, на жаль, ніхто, скажімо так, попередити і передбачити взагалі-то не може. Можливо, там міграція... Східна Україна з регіоном, скажімо так, Росії ближче. От. А після Нового року, я думаю, якраз після особливо зимових канікул, коли всі дітки і дорослі поїдуть відпочивати за межі України, проводити канікули, скажімо так, я думаю, що це буде ще один такий поштовх в рості респіраторних інфекцій, в зв'язку з тим, що вже всі обміняються за цей період і привезуть все додому. От ви сказали, власне, що зараз, навіть за статистичними даними, об'єднують і грип, і респіраторні захворювання. А наскільки важливо саме на першому етапі встановити точний діагноз захворювання для того, щоб призначити лікування? І, як правило, в нас лікування призначають за однією схемою. Чи вірно це? Ну, дивіться, якщо лікувати гострі респіраторні інфекції, взагалі, де є супроводжується температура, катаральні прояви, так, і здебільшого це ймовірність дійсно 80-90% вірусної природи, особливо на даному епідсезоні, то підходи до лікування повинні бути симптоматичні. В якому плані? Це зниження температури, і то в залежності від віку, які допускаються рівні температури, велика кількість рясного теплого пиття, тому що це допомагає організму боротися, так, і легше знижується температура. І симптоматично, якщо є закладеність носу, чи біль у горлі, чи кашель, для полегшення симптомів, в тому числі і народні методи. Але якщо стан людини чи стан дитини, скажімо так, при назначенні попереднього, так, лікування симптоматичного не покращується, то, звичайно, треба звертатися за допомогою вже у стаціонар, викликати швидку. А наскільки ідентична клінічна картина початку захворювання на грип і респіраторно-вірусну? Наприклад, де раніше з'являється температура, де раніше з'являються, наприклад, перші прояви там в горлі хрипи, чи, можливо, в носі? От як відрізнити? Чи ми можемо спочатку, от, хоча б на першому етапі, сказати, що це вже розпочинається грип, а це респіраторно-вірусне захворювання? Розумієте, попередньо можна сказати, ну, знову ж таки, я скажу, це дуже попередньо, тому що одним тим самим збудником навіть в одній сім'ї
сім'ї будуть хворіти по-різному. Ну, якщо стосується, зокрема, грипу, так, щоб була застережливість, як запідозрити, в принципі, це з самого початку зразу висока температура тіла. І дуже скудні такі катаральні прояви. Тобто може бути не прояви спочатку, а спочатку йде температура. Температура. Або напередодні може бути першіння в горлі, але без катаральних проявів. Маю на увазі, що нема закладеності, нема такої розбитості, тільки такі мінімальні і плюс висока температура. От за високу температуру, тим більше до 39, до 40, яка дуже важко піддається знижуванню, ну, можна, скажімо так, запідозрити клінічну грип. Ну, знову ж таки, тільки запідозрити. Ви, практикуючий лікар, я розумію, що вам зараз безпосередньо доводиться стикатися з хворими. Хотілося б зрозуміти, наскільки особливим є сезонний період цього року. Чи можна взагалі говорити про особливості цьогорічного періоду? Ну, скажімо так, кожний і підсезон це має свої особливості. Ну, я, в принципі, практикуючий лікар, і я маю справу з дітками, і тому для мене, скажімо, на даному етапі дуже болюче питання тоді, коли от дитина захворіває, так, самі слабкі прояви катаральні, просто покашлювання і нежить без високої температури. І коли тих діток возять і в поліклініку, щоб послухати, а саме основне, коли готують цю дитину, з такими, скажімо, може незначними проявами, але дитина не здорова, дитина хвор. Готують, тому що дитина має піти обов'язково на новорічний ранок. Тому я завжди кажу, кожен для себе вибирає, так, що краще в даній ситуації. Чи мати наслідки потім з цим захворюванням, яке розтягнеться на 2-3 тижні, і якщо буде все добре, чи отримати, скажімо так, сумні, да, і привезти на ранок, де ще інші дітки, які ще, в принципі, можливо, ще здорові, так, мають ризик інфікуватися вірусом, який приводять хворих дітей. Тому я би наголошую на тому, щоб всі батьки задумалися, що для них важливо, чи здоров'я дітей, чи... Пані Наталю, от з чим найчастіше зараз до вас потрапляють діти, з якими діагнозами? Ну, в принципі, клінічно я б сказала, що більше похоже на аденовірусну інфекцію, що стосується діток, та, тому що є кон'юнктивіти, закисання очок, гнійні виділення в кутиках, катаральні прояви. Тобто інфекційного прояву вже? Да, інфекційного прояву, кашель, це от і хвилеподібний такий перебіг температури, батьки дуже переживають на рахунок цього. Чому? Тому що починається температурка 3-4 дні, потім вроді би знижується температура до нормальних, і потім знов друга хвиля піднімання температури. І всі дуже переживають і кажуть, що це ускладнення, і нам обов'язково треба приймати препарати, а ще саме основне, що навіть можуть і не питати, а самі назначати собі, тому що у нас, якщо не більша половина населення, займається самолікуванням. Наскільки це дійсно ризиковано встановлювати діагноз і лікуватися самостійно? Як правило, дійсно, захворювання саме такої природи, респіраторної природи, лікують в домашніх умовах. Наскільки це ризиковано? І з якими випадками стикались ви безпосередньо? Взагалі самолікування завжди є ризиковано. По одній причині. Тому що якщо призначити випити препарат для зниження температури, це одне. А коли використовувати арсенал препаратів, який повинен назначити спеціаліст, це зовсім друге. Чому? Тому що ви самі, як пацієнти чи як батьки до дітей, об'єктивно оцінити стан дитини не можуть. Для того є і лікар. А об'єктивна оцінка стану, вона багато чого дає в плані постановки правильного діагнозу і звідси виходячи правильне назначене тобто лікування. Загальної формули лікування не існує? Загальної формули не існує, мабуть, ніде, в тому числі і для лікування. Тому що це за даними огляду, за даними лабораторних досліджень, якщо потрібні, визначається повна картина захворювання і як себе поводити. Де варто переживати, де варто от, симптоматичне лікування, і ми спостерігаємо, як дитина бореться, чи потрібно якісь інші втручання. Ви знаєте, з'явилася інформація про те, що в Україні з'явився свинячий грип. Наскільки ви можете підтвердити цю інформацію, або принаймні клінічна картина схожа за проявами на саме на свинячий грип? Ми знаємо страшну сумну статистику саме тоді, коли дійсно в Україні були хворі на це захворювання, на цей вид грипу, штам грипу. Хотілося б зрозуміти, чи загрожує Україні цього року саме такий штам?
Ну, в принципі, цей штам очікується, що він буде циркулювати, тому що він навіть входить до складу вакцин, які рекомендує ВОЗ для профілактики грипу. Тобто це є грип А, Каліфорнія, H1N1. Тому, в принципі, який був і минулого року, і 2009, 2010 рік, тому він є. Наскільки він себе проявить цього епідсезону, сказати поки що важко. Навіть в Києві є вже випадки, коли, ну, скажімо, попередньо встановлювали діагноз, що клінічна картина досить схожа саме за тими проявами, тобто висока температура, захворювання дихальних шляхів. Це клініка грипу, тому що, розумієте? Не встановили, не збивалась температура довгий період, до 40 трималась температура. Тобто це від неправильності встановлення діагнозу чи не від неправильності лікування? Тобто що насправді? Чи дійсно ми можемо очікувати, чи можна очікувати саме такого страшного епідемії? Ну, в принципі, це не тільки висока температура, це характерна не тільки для грипу, скажімо так, чи грипу H1N1 Каліфорнія. Це взагалі для грипу досить характерна ситуація, коли є висока температура і вона важко збиває. Тому тут, скажімо, це не є якась особливість цього грипу. Ця особливість цього грипу, яка була 2009-2010 року, це так, як люди привикли і на слуху йде то, що вірусні інфекції грип важкі ну, по своєму перебігу саме бактеріальними ускладненнями. Це всіх на слуху і всі це знають. Так от саме грип, так, грип і H1N1, про який ми з вами зараз говоримо, і був 2009-2010 року підняв голову такий пік, так, коли була пандемія, то саме він був небезпечний не бактеріальною пневмонією, а вірусною пневмонією. Тобто грипозною пневмонією. Вона відрізняється від бактеріальних пневмоній як ускладнень. Чому? Тому що вона дуже важко піддається лікуванню. І всі ці 1128 смертей, так, летальних випадків, які були в 2009-2010 рік, це якраз були внаслідок цієї важкої грипозної цього пневмонії. Цього року такого ми не очікуємо. Ну, ми сподіваємося, що такого не буде, скажімо так. Ми завжди надіємося на те, що наші люди будуть, скажімо, здорові, з гарним настроєм, будуть гарно висипатися, гарно харчуватися і з позитивом, тому що це є запорука, сама перша запорука – бути здоровим. Як часто, можливо, ви скажете таку картину, як часто в сезоні захворювання переходять в хронічну форму? Тобто ми вже отримаємо якісь наслідки з хронічними проявами? Періодично може людина вже піддаватися саме цим захворюванням? Ну, я би перефразувала інше, що люди, які мають хронічну патологію вже, скажімо так, гострі респіраторні інфекції, а особливо грип, є ризиком їх загострення. Оце дійсно. І тому навіть для профілактики, що стосується грипу, виділено окрему група ризику по цьому захворюванню, щоб ці люди знали, що не треба, скажімо так, очікувати, повезе чи не повезе, захворієте чи не захворієте, якщо ви входите до групи ризику саме. А що може спровокувати цю хронічну форму? Ні, хронічне захворювання, розумієте, всі люди хворіють, всі. Сказати, щоб всі абсолютно були здорові, це така природа. Ми ж для чогось народжуємося, так, якась організм старіє, звичайно, імунної системи. Ну, в тому числі, ну, якщо б це все було ідеально і ми б не хворіли, то ми б жили віками, скажімо так. Це є природа, тому це логічно, що ми хворіємо. Логічно, просто в залежності, які захворювання. І для того, щоб прожити якнайдовше, так, ми повинні себе оберігати. Пані Наталю, раніше імунологи, власне, лікарі прогнозували, що в Україну буде дві хвилі захворювання на грип. І якраз пік, казали, що десь грудень, кінець грудня буде якраз пік захворюваності. Поки що ми цього не спостерігаємо. Можна сказати, що ми досить позитивно і добре пройшли першу хвилю або минули першу хвилю. Так можна стверджувати? Чи... Я не проти такого оптимізму, скажімо так, але це не імунологи, це епідеміологи займаються і беруть дані в плані для того, щоб прогнозу. Ну, я би ще сказала, що на даному етапі ще передчасно говорити і робити якісь висновки, тому що епідсезон у нас ще не закінчився, це тільки, в принципі, серединка, і то ще до середини січня, скажімо так, і цей епідсезон може дотягнути навіть і до березня місяця, кінця березня. Тому тут ще спішити з висновками я би ще не радила. Ну, за вашими прогнозами, зважаючи на ту картину, з якою ви щодня стикаєтесь, і загалом, уже як практикуючий лікар, я розумію, що ви маєте уже свої попередні десь прогнози, коли можна очікувати уже дійсно
такого серйозного періоду грипування в Україні? Ну, я вже трошки зачепила це там. Я все-таки думаю, що десь середині січня, ближче до лютого, якраз коли завершиться канікули. Коли завершиться канікули, коли люди з подорожей повернуться назад на свою рідну Україну, скажімо так, тут обміняє, там обмінялися, що в них було, приїдуть сюди, привезуть. То, чим привозить, тут обміняється. І я думаю, що це буде одним з таких поштовхів. Вакцинуватися вже зараз пізно чи ще ніколи ще не пізно. Вакцинуватися ніколи не пізно. Чому? Що стосується грипу саме, зокрема. Тому що як ви тільки зробили щеплення, імунна система вже працює. І тому, якщо ви будете мати контакт чи завтра, чи післязавтра, організм вже націлений на працю. Розумієте? Це вже не просто, що не знає організм, що з ним робиться, коли вірус грипу попадає. Тобто організм вже націлений на роботу. Тому пізно ніколи не буває. Добре, дуже дякуємо. Головне, щоб наші українці не хворіли, особливо зважаючи на те, що свята попереду. Бажаємо всім здоров'я. Глядачам нагадую, що гостем програми «Власний погляд» була Наталя Виник, лікар-імунолог. Дякую всім за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.